Кримського татарина Фахри Мустафаєва, який зник 2 дні тому і був знайдений мертвим учора, сьогодні поховали в Криму. Церемонія прощання відбулася по обіді. Фахри, якому було 38 років, є сином делегата Курултаю, члена Бахчисарайського регіонального меджлісу Мустафи Мустафаєва. 11 липня його тіло знайшли закопаним у землю в Бахчисарайському районі. У кримського татарина залишилось 3 малолітніх дітей. Хто і чому так жорстоко поквитався з кримчанином, наразі з'ясовують. Тим часом за останній тиждень вже вдруге на захопленому півострові виявляють убитими зниклих кримських татар. Днями в Миколаївці на берег моря винесло тіло зниклого в квітні кримського бізнесмена. До його шиї була прив'язана спортивна гиря.